Добрий ранок. Ми тільки що приїхали до пляжу, називається Манасота Кі пляж. І давай побачимо, що тут буде таке. Пляж дуже красивий, як ви бачите. Вода зараз 73.4 градуса. Так що тепленька, тепленька водичка. Це пішки навіть мікс-хіс було, коли ми просто спали. І дуже чистенько теж як. Так що давай побачимо, що буде. Це було дуже класно, цей пляж дуже класний теж, як ви бачите, навіть моя бабушка і дідушка класно по воді поігралися, так що, да. Ми ж теж будемо, щоб ще якесь час тратити тут, одягати просто на сонці і що-небудь робити, чого б ні. Це було дуже класне время на пляжі. Я після цього купався, я потім впав на пісок той і там валявся, просто загорав. І тепер ми йдемо час додому, будемо в басейні купатися. Ну і я буду готуватися до свого теста, який треба для коледж, мені ще один. Чи два мене там є ще. Ну, треба готуватися просто. Це був дуже класний день. Думаю, що вам теж він подобався. Ми сьогодні був дуже класно на пляжі, загоріли. У мене спина трошки гаряченька, але це трошки, можна сказати, підпалилося. Ну, це окей. Тут цей басейн. Я вже передумав плавати, тому що мені треба для домашку готуватися, щоб зробити екзамен здати. Так що, да. Спасибо, що дивилися сьогодні це відео. Підписуйтеся і давайте лайки, і зустріться це відео куди-небудь. Побачимо вас завтра.